Одягнули власно сплетені кікімори та вийшли на центральну площу міста. Волонтерки організації «Маскувальні сітки Мукачево» отримали замовлення від військовослужбовців на сотню кікімор. Жінки вже сплели понад 30 споряджень. Та щоб привернути увагу громадськості до необхідності допомоги нашим захисникам, вирішили влаштувати на центральній площі міста патріотичний флешмоб та зібрати кошти на тканину для плетіння. З самого початку ми назвали цю акцію «Кікімора в косметичці». Тобто це як така ж косметичка – це суто жіночий атрибут. І саме такою роботою займаються суто жінки. І кожен день, де б вони не були, вони мають біля себе цей ножниці, тканинку нарізати і плести. Це дуже зручно плести там на природі, відпочиваючи з подругами. І тому це саме цей формат, він дуже добре зайшов всім мукачівцям і жителям району, і області, тому що це не лише Мукачево, це і інші міста. Пані Ніна акцію підтримала, адже систематично допомагає нашим захисникам. Каже, маленьких донатів не буває. Помагаємо, да. Хай Бог дає їм сили, здоров'я, кріпості. Дякую. Ой, хай їх Божа Мати охороняє, Ісус Христос, амінь, здоров'я посилає. І мир на землі хай буде. І слава героям. І Україна буде наша Україна, рідна Україна. Кількість охочих плести маскувальні сітки та чугайстрів на Закарпатті знижується, а попит збільшується, кажуть волонтерки. Ми хочемо про те сказати, що люди, щоб долучались або до донаторства, або до самого процесу плетіння сіток, бо не вистачає рук, а їх треба дуже велика кількість, і це можна робити або вдома, або долучатись до центру плетіння маскувальних сіток. Самі волонтерки-майстрині кажуть, що плести кікімори не складно. Якщо людина приходить до організації та проявляє цікавість, вони з радістю всьому навчають. Та не дуже, це не багато. Руки, це все робиться такі, робиться руками, і всі ж жінки, ми ж такі в'язальщиці всі, так? Ми ж всі в'яже, жіночка, кожна жіночка в'яже. І тому це не дуже довго, це не дуже довго. Це там, ну, наприклад, да, за півгодини можна навчитися цю сітку плести. Це було б бажання. Було б бажання, а так і я навчу, дівчата навчать, хто плете, всі йдуть на зустріч. За всі зібрані кошти волонтерки планують придбати спандбонд – спеціальну вологостійку тканину для плетіння чугайстрів.